Але, на жаль, втрутилася війна, і ми розуміємо, що це зараз не на часі. Тому ми, скажімо, зробили поточним ремонтом 4 дворових території. І надалі, от на 24-й рік, ми такі роботи призупинимо, тому що, я кажу, зараз пріоритет номер 1 – це підтримка Збройних сил. І саме на останній сесії ми, хоча там планували прибудинкову територію по Міцкевича 3 зробити, ми зразу з депутатами порадилися і ці 3 мільйони, які ми планували, перекинули на програму підтримки Збройних сил.